україномовних практично не було. Давайте ще одну думку послухаємо і поспілкуємося з народним депутатом фракції Європейської солідарності Микола Княжицький з нами на зв'язку. Пане Миколо, раді вас вітати. Доброго здоров'я зичу. Вітаю вас. Передусім дякую, що знайшли час. Отже, пане Миколо, від сьогодні набувають чинності, набули чинності нові норми. Як би ви оцінили той час, власне, від ухвалення закону, і що критично змінилося, що важливо змінилося, і хотілося почути ваші думки стосовно того, а як ці норми, які від сьогодні набувають чинності, будуть впроваджуватися в життя? Прошу, будь ласка. Ну, по-перше, вперше за часи української незалежності в Україні почав діяти закон про українську мову як державну. У нас ніколи такого закону не було. У нас були закони про мови, потім вони були скасовані законом Ківалова Колісниченка. Тому я вважаю, що це надзвичайно важливо. Як вони будуть втілюватися? Ну, якщо ми говоримо про телебачення і радіомовлення, то, очевидно, фільми і серіали будуть українською мовою. Ми бачимо, який спротив цій норми був в залі Верховної Ради, скільки разів намагалися подати правки. Останні обговорювалися буквально вчора. Їх, правда, забрали депутати, але подавали інші щодо мови освіти. І вчора ж було оприлюднено висновок Конституційного суду, який не просто сказав, що українська мова є державною і закон є конституційним, а й визначив, що українська мова принижувалася багато років в Україні, що кожен громадянин України зобов'язаний знати українську мову. Разом з тим, в цьому рішенні сказано, що в приватному житті люди безумовно вправі говорити різними мовами, що мова національних меншин вправі розвиватися в Україні, але українська є державною, має бути впроваджена на всіх рівнях державного і суспільного життя, і громадяни повинні нею володіти. Це є головна зміна. Ніколи такого в українському законодавстві не було. Ви самі бачите, що коли приходите в багато мазлинів, закладів обслуговування, якщо ви говорите українською, то люди вам відповідають українською, принаймні намагаються робити навіть ті, хто раніше її не знав. Змінилося ставлення українців. Понад 80% українців вітають прийняття нового закону. Це надзвичайно позитивно. Це означає, що навіть ті люди, які ще не володіють українською мовою, розуміють, що їхні діти повинні нею володіти. Тому, думаю, закон мав і матиме ще надзвичайно позитивне значення для об'єднання нації, визначення нашої самоідентифікації, оскільки українська мова якраз і є, по суті, головним захистом України разом, звичайно, з геройством наших воїнів. Бо Путін прямо каже, і Суркові, багато з путінського оточення, що Росія завершується там, де завершується русський мір, завершується російська мова. Тому Україна, незалежна держава, має свої закони, це дуже позитивно. Пане Миколо, спілкувалися, точніше була на зв'язку з нами днями Орися Демська, і ось буквально минулої етерної години спілкувалися з Тарасом Кременем, і окрему увагу приділяли саме іспитові на знання української мови. Як ви вважаєте, наскільки тут ми будемо мати результати хороші і достойні, і чому все-таки народні депутати не складатимуть цього іспиту? Можливо, народні депутати зобов'язані розмовляти українською мовою. Якщо ви слухаєте український парламент, ніхто жодною іншою мовою не говорить. Ну там що намагалися. Стосується... Намагалися. Ну, але ці спроби були перервані і не були втілені в життя. Тому прикладів, коли народні депутати з трибуни виступали російською, і це не було зупинено спікером, після прийняття закону не було жодного. Тому, в принципі, народні депутати безумовно володіють мовою, інакше вони не зможуть працювати. Щодо додаткового цензу про знання мови, це безумовно надзвичайно важлива річ, вона має бути зроблена, і сподіваюся, що вона буде зроблена в Конституції, оскільки це зміни, які вносяться змінами до Конституції. А Конституційний суд, як ви знаєте, визнав закон чинним, внесемо додаткові зміни в Конституцію, додаткові зміни в закон теж будуть внесені. Угу. Вкотре згадаю розмову з Тарасом Кременем. Він наголошував, що механізм покарання за недотримання закону, так у вигляді штрафів, він можливий, але він не застосовується. І він наголошував, що радше така превентивна функція, так, вона діє. І в розмові з тими чи іншими закладами, представництвами, які там, ну, в яких фіксувалися обмеження, вони точніше не обмеження, а порушення, вони виправлялися, і жодним чином ось цього механізму штрафування не застосовувалося. Як ви гадаєте, чи все-таки доречно в разі там злісних порушень дійсно штрафувати, чи все-таки ось момент превентивний, розмови, пояснень, він набагато дієвіший? Це закон регулює. Спочатку попередження, а потім вже, якщо дійсно немає жодної реакції, є систематичне порушення закону, тоді штрафи. Те, що в нас немає систематичних порушень закону, принаймні зафіксованих мовним омбудсменом, я вважаю це позитивно. Очевидно, якщо такі будуть, треба людей штрафувати. Угу. Почули. Пане Миколо, дякую за коментарі. Микола Княжицький, народний депутат фракції Європейської солідарності, був з нами на зв'язку. Олексію, а ось що...